Ви бачите цю цифру? Це не просто якісь там певні нулі. Це ціна, яку Україна заплатила за те, щоб Росія стала імперією. А ось у чому власне шок. За всіма документами цих грошей просто не існує. 100 років Москва будувала свою велич на нашому ресурсі. Вони ховали ці звіти в секретних архівах, стирали підписи в чеках і переписували історію так, щоб ми забули про своє право на це багатство. Сьогодні я розкрию вам документ, який вони намагалися спалити. Я покажу вам, як насправді виглядає пограбування тисячоліття. І головне, я розповім, чому ці мільярди зараз працюють проти нас, хоча мали би належати вам. Додивіться до моменту про золото, полуботка та сучасні газові контракти. Там я покажу фінальний розрахунок, від якого у вас підуть мурахи по шкірі. Починаємо наше розслідування. Підписуйтесь на канал Контури історії, щоб не пропустити нові випуски. Звикли думати, що Російська імперія була заможною самодержавною державою за своїм визначенням. Але якщо ви відкинете пропаганду і відкриєте реальні податкові відомості часів Петра І та Катерини II, ви побачите зовсім іншу картину. Україна того часу була не молодшим братом, а головним фінансовим донором всієї Москви. Тільки інвестиції ці були примусовими, а дивіденди ми отримували у вигляді кріпацтва та заборони мови. За підрахунками істориків, які аналізували реєстри малоросійської колегії, понад 60% бюджету, на який будувався Петербург, це були ресурси, викачені з українських земель. Це мільйони золотих червінців, які вилучалися через систему прямих податків, мит та монополій на продаж горілки, тютюну та солі. Коли ви дивитеся на величний їхній ермітаж чи розкішні палаци царського села, знайте, кожен другий камінь там оплачений українським зерном, українським воском і, що найболючіше, українським інтелектом. Саме в цей момент у Кремлі того часу була винайдена формула виживання Росії. Забирати в України все, щоб створювати ілюзію власної цивілізованості на Заході. Вони купували німецьких інженерів та італійських архітекторів за золото, яке було вирощене на чорноземах Полтавщини та Чернігівщини. До речі, розплутувати такі складні історичні схеми і знаходити ці загублені цифри мені допомагаєте саме ви. Ваша підтримка через спонсорство на каналі – це те, що дає змогу контурам історії купувати доступ до закритих архівів і робити професійний монтаж без залучення сторонніх цензорів. Дякую кожному, хто натиснув кнопку «Спонсорувати». Ви фактично є співпродюсерами цього розслідування. Посилання на спонсорство також є в описі під даним відео. А тепер подивіться на цей розрив, який замовчують підручники. У 1720-х роках Гетьманщина за рівнем свого економічного розвитку та освіченості населення випереджала московські провінції буквально на десятиліття вперед. Але Петро І запровадив систему, де всі прибутки від зовнішньої торгівлі мали йти через порти Балтії, фактично заблокувавши українські торгові шляхи. Це був перший в світі приклад масштабної економічної блокади власного союзника. Вони не просто крали гроші, вони стирали пам'ять про те, чиї, власне, це є гроші. У 1783 році, коли Катерина II остаточно запровадила кріпацтво, вона не просто позбавила людей волі. Вона націоналізувала приватну власність цілого буквально народу. Величезні багатства українських родів були конфісковані та передані російським фаворитам. Це був акт рейдерського захоплення цілої країни в масштабі один до одного. І цей механізм крадіжки з амнезією вони вдосконалювали століттями. Те, що вони зробили з нашою промисловістю пізніше, під час так званої індустріалізації, це вже був не просто грабунок. Це була спланована ліквідація України як економічного конкурента. Ви думаєте, Радянський Союз будував заводи? Ні, він обмінював наше життя на американські верстати. Якщо імперія крала наші ресурси, щоб будувати собі палаци та утримувати армію дворян, то більшовики пішли набагато далі. Вони вирішили побудувати на нашій крові світову військову машину, яка мала б залякувати планету десятиліттями.
Ви, напевно, сотні разів чули цей радянський міф про те, як СРСР збудував тисячі заводів буквально всього лише за 2 п'ятирічки. 10 років і тисячі заводів. І перетворив аграрну країну на індустріального гіганта. Але в жодному підручнику ви не знайдете відповіді на просте, буденне звичайнісіньке питання. А хто за це все, власне, заплатив? Де взялися мільярди доларів у країни, яка щойно пережила громадянську війну та розруху? У 1929 році Сталін укладає контракт з американською фірмою Albert Kahn Incorporated. Це була людина, яка спроєктувала заводи Форда в Детройті, США. Сума угоди та наступних контрактів була астрономічною для того часу. Сотні мільйонів золотих рублів. Москва замовила проєкти понад 500 заводів одночасно. Але виникла величезна проблема. У Кремля не було стільки валюти. Весь капіталістичний світ тоді перебував у стані Великої депресії. І золото коштувало буквально шалених грошей. А радянські папірці нікого і близько не цікавили. Де ж Москва взяла ці кошти на будівництво цих 500 заводів? Вона взяла їх у нас буквально. Поки американські інженери пакували валізи, щоб їхати в СРСР, у Кремлі підписували плани хлібозаготівель. У 1932 році, коли в українських селах люди вже почали помирати від перших хвиль голодомору, порти Одеси, Миколаєва та Маріуполя працювали буквально цілодобово. Митними терміналами проходили гігантські об'єми українського зерна. Це був товар номер 1 на світових біржах. Кожна тонна пшениці, відібрана у селянина на Полтавщині чи Черкащині під дулом гвинтівки, миттєво конвертувалася в долари, які йшли на оплату верстатів для Сталінградського тракторного чи Магнітогорського металургійного комбінатів. Це і є той самий чек, так би мовити, на вбивство, про який я казав на початку. Поки західні фахівці отримували космічні зарплати в доларах, українці отримували закон про 5 колосків і розстрільні списки. Це була найбільша в історії людства операція з відмивання ресурсів через масове вбивство. Українське зерно перетворювали на уральську сталь, а сталь у танки Т-34. Це був ще один, ще цинічніший рівень програмування. Це мережа магазинів Торзгін. Коли хліб у людей відбирали повністю, влада відкрила крамниці, де їжу можна було купити тільки за золото, срібло або валюту. Доведені до відчаю українці несли туди буквально все: весільні обручки, золоті хрестики, родинні реліквії, які зберігалися в них буквально поколіннями від діда до сина, внука, ну, від прадідів, і з покоління це передавалося. За кілька років голодомору таким чином Москва викачала з українського населення понад 40 тонн чистого золота. Тільки уявіть цю цифру. Це золото не пішло на закупівлю ліків для нужденних і вмираючих. Воно пішло на фінансування радянської розвідки та закупівлю секретних військових технологій у Німеччини та США. Ви розумієте масштаб цього всього цинізму? Нас не просто грабували, нас змушували власним золотом оплачувати кайдани, які на нас вже, власне кажучи, і одягали. Кожен гігант радянської індустрії, яким Росія так пишається сьогодні, стоїть на фундаменті, який був виписаний цим неіснуючим українським чеком. Вони називали це тріумфом свого соціалізму, але насправді це був найбільший в історії страховий фрод. Вони застрахували своє імперське майбутнє за рахунок наших предків-українців. І коли сьогодні вони кажуть, що Україна – це утриманець когось, чогось і якийсь, вони просто намагаються закрити цей кривавий рахунок, який досі ними не оплачений. Ми підходимо до моменту, який багато хто називає початком нашої незалежності. Але якщо поглянути на реальні цифри та закриті протоколи того часу, стає зрозуміло. Це був не лише початок свободи, а й старт наймасштабнішої фінансової афери кінця ХХ століття. 1991 рік. Радянський Союз розпадається. І Україна раптово стає третьою ядерною державою світу.
У нас на балансі опиняється арсенал, який за сучасними оцінками коштував понад 250 мільярдів доларів. Це був наш головний актив, наш страховий поліс і наш єдиний реальний аргумент у розмові з колишньою метрополією. І ось тут з'являється Москва з тим самим, так би мовити, чеком, але вже в новій демократичній обгорці. Разом із Заходом нас починають системно переконувати, ядерна зброя вам просто не потрібна. Ви не зможете її обслуговувати, ви станете країною-ізгоєм. Але за цими словами ховалася проста математика. Росія хотіла безкоштовно забрати собі стратегічний ресурс, на створення якого працювали 3 покоління українців. У результаті Будапештського меморандуму ми віддали не просто ракети, ми віддали сотні тонн високо збагаченого урану та плутонію, вартість яких сьогодні еквівалентна бюджету кількох європейських країн. Що ми отримали натомість? Папірець із підписами, які Москва перекреслила вже буквально за всього лиш там кілька років. Але поки ми святкували незалежність, у кремлівських кабінетах малювали нову схему розподіл так званого боргу СРСР. Росія оголосила себе єдиною правонаступницею і миттєво привласнила всі активи Радянського Союзу за кордоном. Від будівель посольств у центрі Лондона та Парижа до гігантських золотовалютних резервів та рахунків у швейцарських банках. Україні ж цинічно залишили лише зобов'язання. Москва заявила: ми заберемо ваше майно, а ви тепер платіть нам за газ за світовими цінами, бо ви ж хотіли бути вільними і незалежними. Саме тоді народилася злочинна петля газового боргу. Ви коли-небудь замислювалися, чому всі 90-ті та нульові роки головною темою кожного випуску новин був газ? Це ніколи не було питанням енергетики, це було питання фінансового удушення України. Росія маніпулювала цінами, штучно нараховувала пені та створювала борги буквально на рівному місці. І щоразу, коли Україні не було чим платити за завищеними тарифами, Москва виставляла політичний ультиматум. Немає грошей, віддайте нам частину Чорноморського флоту. Немає чим платити, підпишіть договір про базування наших військ у Криму ще на 25 років. Це був державний рекет у чистому вигляді. Ми купували власний газ, який видобувався на родовищах у Сибіру, побудованих руками українських вахтовиків та інженерів за цінами, які Кремль малював на коліні, залежно від лояльності нашої влади. Десятки мільярдів доларів, які мали стати фундаментом нашої сучасної армії та економіки, просто викачувалися в кишені Газпрому. Звідти ці гроші йшли на будівництво палаців для російських олігархів та, що, власне кажучи, набагато більш страшніше, на розробку тієї самої зброї, якою нас сьогодні намагаються знищити. Я тримаю в руках аналітичні звіти тих років. Знаєте, який там головний висновок? Україна була донором російської стабільності навіть після розпаду СРСР. Ми оплачували їхній імперський комфорт власним злиденним існуванням у 90-х. Кожна, так би мовити, знижка на газ, якою хвалилися тодішні політики, була насправді заставою, під яку Москва забирала наше майбутнє. Вони тримали нас на, так би мовити, цій голці, одночасно розповідаючи про якесь там видумане братерство, поки самі готували ґрунт для 2014 року. Цей рахунок досі ними не закритий. І те, що ми сьогодні бачимо, це фінальна спроба Росії остаточно знищити боржника, який наважився вимагати справедливості. Тепер ми з вами підходимо до найголовнішого питання, яке зазвичай залишається за лаштунками великої політики. Де ці гроші зараз? Якщо ви думаєте, що пограбування України закінчилося на підписанні якихось там певних газових контрактів або в епоху приватизації 90-х, ви дуже і дуже сильно помиляєтеся. Прямо зараз, у цю саму хвилину, триває масштабна, невидима оку операція з приховування трильйонів доларів, які належать нам за правом спадкоємності, крові та справедливості.
Це той самий чек, який Кремль намагається сплатити або сховати в своїх найтемніших офшорних куточках планети. Коли почалося повномасштабне вторгнення, весь світ заговорив про 300 мільярдів доларів заморожених активів російського центробанку. Це величезна цифра, яка могла б закрити більшість наших потреб у відновленні. Але я хочу, щоб ви зрозуміли, ці 300 мільярдів – це лише верхівка того айсберга, те, що лежало, так би мовити, на вітрині у західних банках. Проте існує інша цифра, про яку мовчать офіційні звіти та дипломатичні протоколи. Це так званий тіньовий капітал російської еліти, викачений з наших ресурсів, з нашого газу та наших підприємств протягом останніх 30 років. За оцінками незалежних фінансових розслідувачів та аналітиків, йдеться про суму, яка перевищує $1,5 трильйона. Тільки вдумайтесь в цей масштаб. Це гроші, які десятиліттями виводилися через заплутані мережі на Кіпрі, Британських Вінгірських островах та через лондонську пральню. Кожна корупційна схема на постачанні енергоносіїв, кожне рейдерське захоплення заводів на сході України в нульових роках, кожна гривня, викачена через мережу російських дочірніх банків, усе це перетворювалося на елітну нерухомість у Монако, надсучасні яхти та приватні армії. Але це не просто предмети розкоші. Це ресурс, який Росія десятиліттями використовувала для лобіювання своїх же ж власних інтересів у Європі та США. Фактично, нас грабували, щоб на ці ж гроші купувати західних політиків і журналістів, які потім роками розповідали світу, що не все так однозначно, і що Україна – це корумпована держава. Це була ідеальна, замкнена система самофінансування власної агресії за наш рахунок. Зараз Москва кинула буквально всі сили, щоб ці активи не були конфісковані. Вони найняли цілі армії найкращих світових юристів, які в судах Лондона та Брюсселя доводять, що ці гроші – це священна приватна власність, яку не можна ніяким чином, просто ні під яким предлогом чіпати. Але ми з вами знаємо правду. У цих грошей немає легального власника в Росії. Їхній справжній власник – це ви. Це ваші батьки, це ваші діти, у яких вкрали майбутнє. І найгірше те, що поки ці активи залишаються просто, так би мовити, замороженими, вони продовжують працювати на світову фінансову систему, приносячи прибутки кому завгодно, тільки не нам і не Україні. Захід боїться створювати прецедент конфіскації, побоюючись, так би мовити, за стабільність ринку. Але де була ця стабільність, коли Росія порушувала всі закони людства, фізично вивозячи цілі заводи з окупованого Донбасу чи крадучи мільйони тонн українського зерна після 2022 року? Цей віртуальний чек, який ми бачимо на прев'ю, це нагадування, ми не маємо просити допомоги як милостиню. Ми маємо вимагати повернення вкраденого майна, яке було накопичене за століття колоніального визиску. Це не конфіскація, це реституція, це повернення того, що було забрано силою, хитрощами та брехнею. А тепер ми переходимо до фіналу всього цього розслідування. Я покажу вам остаточний розрахунок. Ми зведемо докупи всі акти від золота Гетьманщини до сьогоднішніх офшорів, і ви побачите цифру, яка назавжди змінить ваше сприйняття цієї всієї війни. Ми пройшли з вами через 3 століття пограбування. Від золота Гетьманщини, на якому стоїть Петербург, до хліба Голодомору, який оплатив сталінські танки, і до сучасних газових схем, що фінансують сьогоднішні ракети. Тепер настав час звести цей дебет із кредитом, так би мовити, і подивитися на фінальну цифру. Коли ми говоримо про репарації, багато хто думає, що це лише про зруйновані будинки та мости. Але я пропоную трошечки ширший погляд, я пропоную аудит вкраденого нашого з вами майбутнього. Якщо скласти вартість всіх викачених ресурсів, привласнених активів СРСР, вкраденого ядерного арсеналу та прямої шкоди від окупації, сума перевищує 15 трильйонів доларів. Це цифра, яка є з багатьма нулями, яку важко, отак просто коли її називаєш, та її важко усвідомити. Але давайте розділимо її на кожного громадянина України.
Це означає, що Росія винна кожному з нас, включно з немовлятами, приблизно по 400 тисяч доларів. Це ціна вашої некупленої квартири. Це ціна вашої європейської освіти. Це ціна гідної старості ваших батьків, яку у вас цинічно забрали, щоб побудувати черговий руський мір на іншому боці кордону. Це не просто фантазія про комусь, можливо, так і видасться, що це просто якісь там фантазійні речі. Це реальний рахунок за століття колоніального визиску. Росія десятиліттями будувала свій добробут на нашому дефіциті. Вони називали себе старшим братом, але поводилися як звичайний квартирний злодій, який спочатку виніс телевізор, а потім підпалив хату, щоб приховати сліди свого злочину. І сьогодні, коли вони намагаються знищити нашу енергосистему, вони просто продовжують ту саму справу, намагаються зробити нас бідними, щоб ми знову стали залежними. Але є одна річ, яку вони не врахували в цьому чеку – нашу пам'ять. Цей канал, кожне це відео і кожна ваша вподобайка – це теж частина нашої з вами боротьби за справедливість. Ми більше не дозволимо стирати наші цифри і підміняти нашу історію їхніми вигаданими міфами. Ми знаємо свою ціну і ми знаємо їхній борг. Сьогодні ми не просто обороняємо території, ми боремося за право розпоряджатися власним капіталом, власною землею і власною долею без всяких непотрібних нікому посередників із Кремля. Кожна гривня, яку ви сьогодні донатите на ЗСУ, це ваша інвестиція в те, щоб цей рахунок нарешті був оплачений. Ми повернемо своє не лише території, а й право бути господарями свого власного багатства. Я дякую кожному спонсору та підписнику за те, що ви допомагаєте мені виводити ці тіньові схеми на світло українського Ютубу. Історія – це не те, що було колись. Історія – це те, що ми повертаємо собі вже сьогодні. Підписуйтесь, щоб не пропустити наступне розслідування, де ми розберемо ще більше контурів, які намагалися від нас приховати. Справедливість має свою, звичайно, ціну, і ми її обов'язково дізнаємося. До зустрічі, бережіть себе і слава Україні! Підписуйтесь на канал Контури історії, щоб не пропустити нові випуски.